Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі во Христі! Дякую щиро всім тим, що молитеся разом зі мною. Щиро подяка всім жертводавцям. Нехай Господь Бог приймає вашу пожертву. Так, пише Наталя із Вінниччини. Отче Василю, сьогодні моєму чоловіку Володимиру виповнюється 61 рік. Прожили ми в шлюбі вже 40 років. Нещодавно повінчалися. Молодці. Привітайте, будь ласка, його з днем народження. Він після Бога головна людина у моєму житті. Він мій порадник, моя втіха, моя любов. Це чудесні слова. Це чудесні слова. І я, знаєте, є щасливий священик, що є такі парафіяни, що демонструє таку велику любов один до одного, це і дуже добре. Щиро вдячна вам, отче Василю, і вашій команді за вашу працю. Ви найкращі. Зробила пожертви на ваш храм і в дужках пише, долучилися до жертви Христової. Та, ага. Як ви нас навчаєте? Молодці, молодці. Дякую, обіймаю. З повагою, Наталя із Вінниччини. Дорогі мої, Наталя, Володимир, нехай Господь Бог вас благословить в спільному подружжі. Вам, Володимир, з днем народження вас вітаю. Здоров'я вам, Божого благословення на многіє і влагіє літа. Многоє літо, сотвори, Господи, Многоє літо, хай сонце світить, і Бог здоров'я, щастя хай дає.